Найбільший бункер лінії Арпада в Україні часів Другої світової війни зберігся у селі Верхня Грабівниця на Воловеччині. Військовий об'єкт угорської королівської армії – це майже кілометр метрових бетонних стін тунелю, що пролягають на 30-50 метрах під землею. Будівництво тривало, починаючи з жовтня 1939 до 1944 року. Період Другої світової війни Закарпаття було в складі угорської держави, тому такі вони об'єкти будували вздовж цілого Карпатського хребта. Оборонна система ціла була побудована по Карпатам майже на 750 кілометрів протяжності, але не суцільно будувалася, а в основному перекривала траси, дороги, перевали, напрямки, де лише техніка Карпати могла проїхати. Цей об'єкт якраз і контролював ту дорогу, якою перші зараз до нас приїхали, тому що насправді ця дорога, що йде через село Верхня Грабіниця, в 40-х роках і навіть до 80-го року була найголовніша і єдина стратегічна міжнародного сполучення. Склади, лікарня, казарми, 4 доти, майже 5 років будівництва шахтарським методом і 2 тижні функціонування. Така історія бункера, яка базується на спогадах, адже жодного документа в Україні про нього не збережено, каже Іван Собран. Загалом лінія оборони в Карпатах вистояла 1,5 місяця, поки радянська армія не захопила ці об'єкти. Воєнні події тут сильного масштабу і характеру не набули, тому що тут гориста місцевість, техніка майже тут воювати не могла. Але за допомогою стрілково-піхотних десантних дивізій бралися ці вершини, які ви бачите по горизонту, взяли в кольцо дану місцевість майже за 1,5 неділі. Уже до сусідніх сіл техніка могла доїхати. І коли почали його бомбардувати, то після 3 днів бомбардування угорські командуючі пішли на переговори і підписали капітуляцію. У післявоєнний період доступу до бункера не було. Входи після бомбардування засипало. Об'єкт розконсервували лише у 1968 році прикордонники Мукачівського загону. І до 90-го року він був запасним командним пунктом. Після розвалу Союзу бункер списали на баланс сільської ради. Місцеві перетворили його на сміттєзвалище. 4 роки тому знайшлися активісти, які взяли бункер в оренду, розчистили, реставрували його, облагородили територію. І зараз унікальна історична пам'ятка – родзинка туристичної Воловеччини. Вразило, бо дуже стільки землі вирити на таку глибину. Колись не було цей, як говориться, транспорту тих ескаваторів, тракторів, як цей. Це ж які треба сили і людей. Вдячний тим людям, які в дійсності відновили таку споруду, щоб люди бачили, наші діти бачили. Наші внуки бачили, бо це історія нашого краю. Цілею ознакомительної екскурсії по Карпатам. Ми думали, що ми попадемо в Карпати, попали в Закарпаття і дуже довольні.